Сесійна зала Рівненської міської ради на півгодини перетворилася на екзаменаційний клас. У ролі студентів – чиновники та городяни, у ролі екзаменаторів – рівненська просвіта. Одне із завдань – згадати творчість Тараса Шевченка. Усім роздали заздалегідь надруковані вірші Кобзаря із пропущеними словами. Саме їх потрібно згадати і вписати. Дехто хитрує і записує слова дітей, які якраз співають саме одну із екзаменаційних поезій. Організатори ж іспиту вважають, що він не складний. Бралися твори ті, які вивчалися всіма нами, коли ми вчилися у школах. Це таке перше завдання. Я вважаю, що таке завдання спонукатиме кожного із нас знову ж таки розкрити Кобзар і подивитися ті поезії, які от сьогодні ми будемо розглядати, а можливо і інші, які є уподобанням до серця. Близький до серця вірш у найповажнішого студента в залі міського голови закарбувався в його пам'яті ще зі школи. І день іде, і ніч іде, і голову взявши в руки, дивуюся, чому не йде апостол правди та науки. Такі сучасні слова. Після закінчення першої частини іспиту декого із присутніх просять процитувати одну із поезій. Однак досконало виходить не у всіх. Як покликали до раю, до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чому так весело мені, чому так приязно молилось. Так. Друге завдання іспиту – привести у відповідність до української мови запропонований суржик. Із більшістю словосполучень усі справляються швидко, лише декілька змушують думати довше. Ще в мене є час подумати на словосполучення по крайній мірі. І ще одне було – це прийняття міри. Оцінку за іспит кожен ставить собі сам після озвучених вірних відповідей. Єдиний із заступників міського голови, хто прийшов на тест, вважає, що саме такими заходами можна підвищити грамотність чиновників, із якою багато у кого проблеми. Це так само формування навику. Ти точно запам'ятаєш речі, які ти будеш робити сьогодні. Іван Марчук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».